За офіційними результатами змагань другого етапу Кубку лиманів в ралі Акерман у класі П5 перше місце посіли донеччани. Екіпаж під номером 42 – Микола Соболєв та Тетяна Кравцова. Друге отримали маріупольці Дмитро Литвинов та Олександр Уколов. Одесити Леонід Даниленко та Сергій Чернопор, 28-й екіпаж, у своєму класі до фінішу приїхали третіми. 43-й екіпаж із міста Одеси виявилися єдиними переможцями у класі П6. Це Ігор Єрьоменко та Вадим Піскунов. Перше та друге місце клас ПС-6 між собою розділили Павло Гонтовий, Андрій Зерман, місто Київ та екіпаж із Молдови Єгор Пенін і Максим Масютін. Наступний клас П7 представляють перші дніпропетровці Андрій Терещенко, Гула Олена. Другі та треті – одесити, відповідно, екіпажі номер 24 та номер 7. Місто Первомайськ пілот Ігор Ульяницький та штурман Микола Хоменко виявилися найспритнішими у класі ПС-7. Після них екіпаж із Києва під номером 17 – Олександр Маньковський та Анатолій Івко. Третіми дійшли до фінішу одесит Володимир Романов та одеситка Маргарита Лавренко. Юрій Протасов та Олександр Горби – київляни, 23-й екіпаж, перше місце – клас П8. Друге у цьому ж класі взяли одесити 5-го екіпажу – Микола Нікітюк, Ігор Володько. Екіпаж чоловіка та дружини Івана і Оксани Боченків також із Одеси отримали кубок за почесне 3-те місце. У абсолютному заліку ВІВАТ переможцями став екіпаж під номером 23. Екіпаж номер 8 отримав друге, третє – екіпаж номер 5. У заліку серед команд кубок призерів отримали екіпажі номер 10 та номер 23. На другій сходинці – екіпажі номер 17 і номер 42. На третій – номер 48 та номер 47.